Fluffy Stuffies, игрушка, маяка, антистресс. Сам улюбленець знаходиться у прозорій сумочці. І ось так виглядає. Витягування хутра з іграшки буде заспокійливо впливати на дорослих та дітей. Таємний колір та емоції іграшки будуть відомі після того, як ви знімете верхній шар хутра. Все, що ми витягнули з іграшки, можна зберігати в сумочці. Розмір м'якушки 15 см для діток від 3 років. Класна іграшка для подолання стресу. Також розвиває дрібну моторику і уяву.